Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Традиції та обряди наших предків охоплюють все життя людини – від її народження і до смерті. Визначною подією в житті українців був день створення сім'ї. Проте не менш важливою для родини було і є народження дитини. За народним уявленням, хата з дітьми – базар, а без них – цвинтар. Обряди, пов'язані з народженням дитини, предки розділяли на три цикли – передродові, власне родильні і післяродові. Передродові обряди покликані сприяти нормальному протіканню вагітності та доброму самопочуттю жінки. Оскільки вони торкалися делікатних справ, очікування пологів та появи нового члена сім'ї, то були насичені обереговими діями та повір'ями. Жінку і дитину насамперед оберігали від усіляких несподіванок та неприємностей. Вагітну жінку не можна було лаяти та ображати. Їй слід було якомога довше приховувати вагітність, щоб ніхто не знав і не врік. Аби дитина була здоровою, до першої купелі лили свячену воду. Дівчаткам додавали меду, молока та квітів, щоб були гарними, а хлопчикам – дев'ясилу, щоб росли здоровими та дужими. Нерідко жінка передперезувалася широким вовняним поясом, який слугував за оберіг, а гуцулки натягали чоловічі штани, щоб відволікти увагу злих сил. Новонароджену, особливо хвору чи кволу дитину, треба було якнайшвидше охрестити. Церковне хрещення також зазвичай супроводжувалося різними народними звичаями, магічними діями і замовляннями. Перед хрещенням дитину клали на кожух, на стіл, на піч поміж буханцями хлібу, що повинно було забезпечити їй достаток, тісний зв'язок з домашнім вогнищем, оберегти від зла. У церковному обряді хрещення на перший план виступають хрещені батьки, ролі яких надавали особливого значення. Вони шанувалися як близькі родичі і були для хрещеника другими батьками, бо мали за обов'язок опікуватися дитиною, брати участь у її вихованні, допомагати у скрутну хвилину. Відмова від кумівства вважалася за гріх, але відповідальність у кумів була великою. Вони справляли для похресника усі хрестильні обряди, пострижини і весілля. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.